каже їй малий, каже, мамка, диви, як він низько пішов, він дуже сильно крутиться. Але каже, ну я подумала, що може відробляють якісь ці маневри. На телефони хтось знімав з місцевих? Ті вже не спіли знімати. Я не знаю, чи це знімав, чи ні. Я зразу дзвонила. Я зразу старалася дзвонити. Селфі це щось одне, щось я так подивила, що він як то на розворот мав йти, так от іменно, щоб боком я його побачила. Бачу, що пішов донизу, думаю, та ні, ну сонце по боку дуже, бо якраз така пора, що сонце потрібно. Думаю, ну невже це він вирівняє? Кажу, ти ж не встигнеш вирівняти. І я так стою тут біля цих дверей, тільки чую такі глухі, тільки буф. Прям, та, ну, дуже земля затряслася. А я вже не пам'ятаю, чи та земля трусилася. Я зрівняла, отак як це показували цю калинівку, як зривалися оці снаряди великі. Отакий це вогонь великий, це плам'я і купати. То хай вас буде. Да, дякую. І дуже це плам'я і димом повністю разом. Потім дуже довго цей дим розвився цим плям. Та він ще димить до цих пір, ми тільки що були колеса. Ні, ще димлять. Це після вибуху, воно так і пішло сюди. Будемо вам дякувати, хай Коля росте великий. Мама, якщо в льотчики не пускає. Ні, сестричка є. У нас старша 3 роки буде через місяць. Знаєте, колись ходила в школу, писали твір про мир. І я написала віршик такий в кінці твору. Мій твір на Хмільник відправляли на... Не хочу я війни, говорить мати. Синочок мій щасливий, хай росте. Не буде він на танку воювати. Комбайн пшеничним полем поведе. Мене один, правда, не на комбайні. Чоловік на комбайні, один на кейсі син робить. А другу, третій, ну, вже читати третій, бо вона сама старша, тільки 18 буде в листопаді. Ну, він теж вже. Любий трактор, люба машина, любе він. Дай Боже, щоб вони на танках не воювали, тільки щоб таких мирних цілях, щоб було.